У обласному центрі заборонили відвідувати кладовища на Великодні свята. Проєкт «Переможець громадського бюджету» у Сумах не реалізовують. На одну і ту саму ділянку претендують дві родини у Сумах. Мої вітання. Далі підсумки дня на ЮА Суми і матеріалах наших журналістів. У Сумах заборонили відвідувати кладовища у поминальні дні. Таке рішення вчора прийняв сумський виконком. Як люди реагують на такі обмеження та хто буде це контролювати, дізнавалась Євгенія Токарєва. Сумчанка Тетяна прибирає сміття біля могил своїх батьків перед Великоднем. Вони поховані на Засумському кладовищі. Через карантин у Сумах на поминальні дні сюди приходити не планує. Люди можуть прийти не обов'язково у цей день. Це не догма, щоб саме у цей день приходили. Можна прийти на другий, третій день, коли не буде такого скупчення людей, і відвідати свої могилки. Я вважаю, це цілком допустимо. Як кажуть всім і вірянам, і людям, які не дотримуються там якихось положень стосовно поминальних днів, ну, треба приходити трошки пізніше, мабуть. У мене є інформація, що в деяких селах вже перенесли на 6 червня. І люди згодні з цим. А це центральне міське кладовище. Людей сьогодні тут майже не було. Федір – один з тих, хто прийшов навести лад на могилах своїх рідних. Я прибираю. Людина заслужила. Герой Радянського Союзу. Просто гріх не прибирати за його могилу. Загалом у Сумах 13 кладовищ. Інформаційні таблички про заборону приходити сюди у поминальні дні комунальники мають розвісити біля входів до кінця дня. Всього таких буде 50, сказав директор комунального підприємства «Спецкомбінат» Євген Короткевич. Як виконуватимуть люди заборону, контролюватиме поліція. Згідно постанови виконавчого комітету Сумської міської ради, працівники поліції будуть задіяні на охорону публічного порядку біля цвинтарів 19, 26, 27 та 28 квітня поточного року. Працівники поліції будуть здійснювати охорону публічного порядку, попереджати людей про невідвідування цвинтарів на території міста Суми. Також від сьогодні та до кінця карантину не можна на сумських кладовищах встановлювати пам'ятники. Євгенія Токарєва, Олександр Гордус, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. Окрім заборони відвідувати кладовища, у відповідному рішенні виконкому йдеться про заборону відвідування парафіянами храмів під час богослужінь з 14 по 21 квітня та з 26 по 28 квітня. У тому числі не можна бути присутніми під час богослужіння на подвір'ї храму. Натомість релігійним громадам рекомендували організувати онлайн-трансляції богослужінь. Коли церковна служба не правиться, відвідати храм можна, але у приміщенні мають знаходитись не більше двох осіб одночасно. Учасникам святкових богослужінь у храмах рекомендували пройти медичне обстеження. За останню ж добу на Сумщині не зафіксували нових випадків захворювання на коронавірус. Про це під час брифінгу сказав заступник директора обласного лабораторного центру Михайло Мацюк. За його словами, наразі лікарі розпочинають обстеження першої черги хворих. Будемо в першу чергу зараз звертати увагу на тих людей, які заболіли вже давно, і щоб дати їм статус людей, які виздоровіли. Тобто почати їхнє, будемо говорити так, обстеження для того, щоб можна було підтвердити, що вони не є особами, які виділяють коронавірус в оточуюче середовище. За словами Михайла Мацюка, на сьогодні в області підтвердили 74 випадки захворювання, у Конотопському районі – 31 випадок, у Кролевецькому – 22, Тростянецькому – 2, Роменському – 1, у Сумах та Шості – по 7, в Охтирці – 4. Одужали 2 людини, померли 4. Нині з підозрою на коронавірус в обласній інфекційній лікарні перебувають 7 людей, з підтвердженим діагнозом – 1 людина. Про це під час брифінгу розповіла головна інфекціоністка Сумської області Ірина Троцька. Загалом близько 75% від загальної кількості хворих на COVID-19 на Сумщині знаходяться на самоізоляції під наглядом сімейного лікаря. Вчора ж на робочому місці померла завідувачка інфекційним відділенням Конотопської райлікарні Зінаїда Антоненко. Причиною смерті Ірина Троцька назвала серцеву патологію. За її словами, дослідження на наявність коронавірусної інфекції показало негативний результат. Неодноразово всі аналізи були від'ємні. Останній був вчора проведений
бо мазочки вона брала дуже часто, враховуючи те, що вона працювала в осередках. Ознак мені не було. Сумську інфекційну лікарню взяла під охорону Нацгвардія. Вона змінила Нацполіцію. Такий режим лікарні, говорить заступник командира Сумської військової частини Нацгвардії Дмитро Крючков, триватиме до закінчення карантину на всій території України. Є протокол наради керівництва Національної поліції за участі керівництва Міністерства охорони здоров'я України та Міністерства внутрішніх справ. Датується 25 березня 2020 року, номер 12, відповідно до якого наше завдання – забезпечення публічної безпеки та порядку на території, прилеглій до медичного закладу. Медичний персонал пропускаємо лише за наявності довідки, підписаної головним лікарем закладу. Відвідувачі та хворі потрапляють до медичного закладу та покидають його територію виключно в супроводі медичних працівників. На роботу ніяк не вплинула. Ні, вони перевіряють всіх, хто заходить на територію, це їх обов'язок, хай так буде. Зручно, все нормально. Нам вони не мішають робити. За словами офіцера, захисними масками, гумовими рукавичками, дезінфекторами гвардійці забезпечені. За повідомленням офіційного сайту Нацгвардії, з 19 березня гвардійці почали нести службу спільно з працівниками поліції на пересувних, мобільних та стаціонарних постах у населених пунктах на всій території України. Проєкт, який минулого року переміг у сумському конкурсі громадських проєктів, досі не почали реалізовувати. Про це нам розповів Микола Пидоренко, автор проєкту «Комфортна зона відпочинку на річці Псел для дітей, пенсіонерів та людей з інвалідністю». Ось тут мала з'явитись комфортна зона відпочинку. Так вона мала виглядати згідно проєкту, який сумчани визнали кращим у минулорічному конкурсі. Він отримав найбільше голосів – майже 3700. Все це мали побудувати до кінця 2019 року. З міського бюджету на цей проєкт запланували 1,5 мільйона гривень. Проєкт застряв на етапі укладення договору між департаментом інфраструктури міста Суми та проєктною організацією. Для реалізації цього проєкту була створена робоча група, яка збиралася вже 6 разів. Прийшло вже півроку, а ми не просунулись ані на крок. Як нам розповів голова Координаційної ради з питань громадського бюджету міста Суми Андрій Баранов, реалізація цього проєкту відкладається через зміни у законодавстві. Державні будівельні норми оновлені, вони говорять про те, що до всіх пляжів має бути відповідне доступ відповідний забезпечений, там має бути рятувальник. Якщо будувати прибережну смугу, то це в прибережній смузі, то це буде відповідно міський пляж. Відповідно, міський пляж це трошки інший проект, ніж той, що подавали переможці, але все одно ми зараз прийняли рішення, що визначимось з тим, як буде виглядати цей проект, щоб він міг задовольнити і потребу взагалі всіх містян в міському пляжі, і відповідно задовольнити потребу людей з обмеженими можливостями. Через 1,5 тижні ми повертаємось до цієї розмови, запрошуємо авторів. Він буде розширений значно, тому що в тому об'ємі, який пропонує автор, ми його не можемо зробити, бо державні будівельні норми вимагають більшого від міських пляжів. Я думаю, ми будемо додавати ще додатково кошти. Як вказано на сайті громадського бюджету, на реалізації наразі 12 проєктів, поданих у 2018 році. За словами Андрія Баранова, весь фонд громадського бюджету в цьому році, а це 10 мільйонів гривень, був перечислений до Фонду охорони здоров'я на боротьбу з коронавірусом. Від перебігу пандемії залежить, чи будуть виділяти кошти на реалізацію проєктів переможців у 2020-му, чи відкладуться до наступного року. Застали нетверезим на робочому місці. Така історія трапилась з начальником Великописарівського відділення поліції минулого тижня. Суспільному розповів про це керівник Криківського об'єднання учасників ветеранів та інвалідів АТО Браніслав Садовничий. У поліції інформацію підтвердили, речник управління сказав, почали службове розслідування. Працівниками поліції кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції був виявлений факт порушення службової дисципліни.
керівником одного з відділів поліції області. За даним фактом проводиться службове розслідування, по закінченню якого буде дана принципова оцінка діям вище вказаного керівника. Він відсторонений від виконання службових обов'язків. Якщо це все підтвердиться, то буде прийнято відповідне рішення до чинного законодавства. Догана, сувора догана, неповне службове і саме суворе, що це звільнення з органів внутрішніх справ. Йдеться про Сергія Несмашного, який очолює Великописарівське відділення поліції Охтирського відділу. Ми йому зателефонували, чоловік сказав без коментарів, допоки йде службове розслідування. У Сумах на одну й ту саму ділянку претендують дві родини. Одна хоче взяти її у власність, як родина атовця, інша – в оренду, додатком до свого городу. Більше подробиць далі у сюжеті Ігоря Стрельцова. Сергій Шматенко служить у 58-й окремій механізованій бригаді. Воює на Сході з 2014 року. Два роки тому знайшов як вільну ось цю ділянку. Тоді ж подав заяву. На восьмисотках хоче збудувати дім. У квітні 2018 року міська рада надала дозвіл Сергію Шматенку на розробку проєкту землеустрою. Наступний крок мав бути затвердження проєкту та надання дозволу на передачу у власність. Земельна комісія не погоджувала мені проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Всячески затягували це питання, в общем, не хотіли давати у власність цю земельну ділянку. Ось, так як під предлогом тим, що ця земельна ділянка вже в когось є в оренді, офіційно цього ніде, ні в кадастровій карті, ніде цього не було показано, що вона в когось є в оренді або у власності. Вісім соток, які вподобав Сергій Шматенко, межують з городом Олени М'якшиної. Живе вона тут з батьками і дитиною майже 30 років. Ділянку, на яку претендує атовець, використовує під город. Цю ділянку ми купили у 1983 році, разом з цією ділянкою, звісно. Потім ми 10 соток приватизували, а решта документів була втрачена, так вийшло. Але у нас ця ділянка вказана в плані, в книзі БТІ. Ми за цю ділянку по теперішній час платимо податок. Платимо налог. Депутатська земельна комісія 12 разів розглядала звернення Сергія Шматенка про затвердження його проєкту на цю землю. У 2018 році дійсно було учаснику АТО наданий дозвіл на розроблення проєкту землеустрою. Він його розробив та подав на затвердження на сесію Сумської міської ради. Проте через Центр надання адміністративних послуг було також звернення від громадянина Шматенка про надання дозволу на розроблення технічної документації. В інформації, яку ми готували до цього проєкту рішення, що стосується Шматенка, ми зазначали, що вже наданий дозвіл на розроблення проєкту і виносилось, здається, наприкінці 2019 року проєкт рішення про надання у власність вже учаснику АТО земельної ділянки, проте не вистачило голосів. Під час карантину 4 квітня цього року міськрада дала згоду на розроблення техдокументації на цю ділянку батьку пані Олени Павлу М'якшину. За словами Юрія Клименка, ініціатором проєкту рішення була депутатська земельна комісія. Я противник того, щоб по два дозволи давати. Хоча були у нас такі варіанти, коли приходили і говорили, дозволів можна дати тільки скільки люди попросять. А хто перший розробляє документацію, це вже залежить від оперативності того, хто буде розробляти, або від проєктанта. Але не знаю, як в цій ситуації бути. Невпорядкованість кадастра нашого призводить до певних суперечок між учасниками АТО, громадянами. Це, зокрема, по всім, грубо говоря, реєстрам «Земля пуста». Коли учасник АТО звертається, попадає, наприклад, на спадщину, яку ще не встигли оформити, чи ще щось таке в цьому плані, і виникають певні суперечки. На публічній кадастровій карті власність ділянки не визначена. Поруч річка Псел, на іншому березі – ліс. На коментар управління Держгеокадастру в Сумській області щодо актуальності інформації в кадастровій карті ми чекаємо. Ігор Стрільцов, Олександр Гордус, Сергій Милевський. Новини на Суспільному. Суми.
Сумський окружний адміністративний суд 19 березня цього року задовольнив позов Сергія Шматенка до Сумської міськради і зобов'язав міськраду повторно винести на розгляд чергової сесії проєкт землеустрою та передати землю у власність учаснику бойових дій. До 19 квітня міська рада може ще подати апеляцію. Наразі це вся інформація, яку ми підготували на сьогодні. Слідкуйте за оновленнями на нашому сайті, Суспільне медіа та сторінках у соцмережах. Я ж дякую вам за довіру і бажаю тільки добрих новин.